вітання у суспільно-політичному проєкті «Сила слова на межі виживання». Чому пенсіонери не вірять у позитивні реформи щодо них і як зміниться розмір пенсії у 2021-му та на які суми можна розраховувати? Сьогодні про це докладно будемо говорити із гостями нашої студії. У нас в гостях Роман Берчак, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області і заслужений працівник соціальної сфери України. Я вас вітаю. Івана Дубнюк, начальник відділу з питань трудових відносин та зайнятості управління Держпраці в області. Добрий день. Добре. Богдан Гречаник, кандидат економічних наук, викладач, доцент кафедри економіки, підприємства та кафедри державного управління. Доброго вечора. Та Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. І Роман Луцький, доктор юридичних наук, директор науково-дослідного інституту імені академіка Івана Луцького університету Короля Данила. Вітаю. Доброго здоров'я. Ось дивіться, у нас є зараз бліци, наші журналісти підготували, ми саме з них і розпочнемо. Подивимося, як, власне, пенсіонери реагують на свою пенсію, що вони говорять про пенсію загалом. Як може влаштовувати, коли я працювала багато років, працювала в інституті, викладачем була, ну, а тепер пенсія мізерна. Ясно, що не влаштовує. На їдження, на комунальні послуги. Вистачає одежі і все, то не купується, бо я вже в старшому віці. Звичайно, що пенсії треба піднімати, тому що абсолютно не стає ні на що. Ні заплатити квартиру, ні купити ліки. А не забувайте, що переважно пенсіонери – це вже люди, які набули якісь хвороби. І, відповідно, лікуватися треба. Є хвороби, які потребують кожного разу. Чи та ж сама гіпертонія, чи катаракта, чи що би це не було. Людям треба лікуватися. І якщо не полікуватися, то, звичайно, людина приречена на те, щоб вона швиденько вмерла. Ой, про що ви говорите? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. У мене мінімальна пенсія, тому що і 25 років стажу, тому що я хворіла і все таке. Це нема що бачити, видіти цієї пенсії. Якщо так подивитися по рівню, яка зараз пенсія і у мене, то мене влаштовує на цьому рівні. Але практично це не є пенсія для життя вже в таких роках. От мені скоро вже за 80, в принципі, вже. Це щось треба купити. Ну, ось бачите, що це Івано-Франківці, це пенсіонери. Звісно, їх не влаштовує їхній розмір їхньої пенсії. Моя мама теж пенсіонер, і я знаю, яка в неї пенсія, і я знаю, що їй абсолютно ні на що не вистачає. Звісно, пенсіонери – це ті люди, як сказала одна із доповідачок, що вони вже набули певні хвороби, і їм катастрофічно не вистачає на ліки. Держава ж безкоштовно їх не забезпечує. Хоча десь говорять, що так чи інакше. Та сама історія з зарплатнею, яка у нас є і в конвертах. Фактично люди отримують мінімально, відповідно, і виплати мінімальні до пенсійного внески. Спершу давайте обговоримо ось думку наших франківських людей, пенсіонерів. Що ви думаєте з приводу того, що вони говорять? Почнемо, давайте, з вас по колу. Богдан Гречаник. Добре, дякую. Ну, безперечно, наші пенсіонери потерпають від того рівня забезпечення, яке вони отримують, і це закономірно, інакше не може бути. Середня пенсія сьогодні в Україні складає десь близько 3,5 тисяч. Це є, звичайно, що дуже небагато. Але разом з тим, якщо взяти бюджет пенсійного фонду, який складає близько 450 мільярдів, то пенсійний фонд має власних доходів близько 300 мільярдів, і 148-150 мільярдів він отримує з загальнодержавного бюджету. Значить, і виникає питання, а яким чином можна підвищити пенсію? Тим більше, якщо ще врахувати, порівняти статистику, динаміку, з 2010 року практично бюджет пенсійного фонду виріс вдвічі. Тобто, з одного боку, ми бачимо, звичайно, що зростання пенсійного фонду, але разом з тим інфляційні процеси, вони, як кажуть, швидше з'їдають оті надбавки, оте зростання пенсійного забезпечення, ніж дійсно людина має можливість отримати. Тому, звичайно, що це є, як на мою думку, це одна із самих
проблематичних реформ, яка повинна бути реалізована в Україні. Але я хочу зразу застерегти від того, що сама пенсійна реформа, вона сама по собі не може вирішити це питання. Тому що економіка, якщо ми проводимо реформи в якійсь одній галузі, воно автоматично зачіпає всі інші галузі. Тому тут має бути дуже така, як на мою думку, серйозна комплексна реформа, яка би зразу зачіпала і реформування пенсійного забезпечення, і, звичайно, і податкову систему, яка є, вже кажуть, як кажуть, притчею в язицях, і нашу взагалі загалом функціонування нашої фінансової системи. Тобто це має бути дуже така серйозна комплексна реформа, яка має бути продумана поетапно на років 10, напевно, щоб ми могли дійсно вийти на той рівень, який мав би бути нормальним, прийнятним для громадян, які все життя працювали і вийшли на пенсію. Дякую. Роман Барчак. Ну, я хочу сказати, в першу чергу, залежить від економіки. Якщо буде розвиватися економіка, значить буде створюватися нові робочі місця і буде відрахування в пенсійний фонд. Якщо цього не буде, якщо буде далі прихована робоча сила, не буде ті ж самі зарплати в конверті, ті ж самі люди, які працюють без працевлаштування взагалі. Добре, що хоч ще мінімальний внесок вони платять деякі з них, але багато людей, які взагалі нічого не платять в пенсійний фонд, вони отримують чисто в конверт. І по статистиці деяких дослідників, ця цифра досягає 40%. Тобто 40% економіки знаходиться в тіні. А це є, рахуйте, недоотримані і в державний бюджет кошти, і в бюджет пенсійного фонду. Це основне. І якщо буде в першу чергу реформована, будуть виведені з тіні всі оці завдяки важелям, знову ж таки, і податкової, як тут підкреслили, тут не можна говорити, що ми зробили реформу, як в 17-му році взяли, ввели, поміняли базову заробітну плату, зменшили оцінку страхового стажу з 1,35 до 1, і тут маєш ніби реформу, і підняли рівень страхового стажу. Якщо раніше було 15, то з 18-го стало 25, і 26 у 19-му, 27 вже зараз в 20-му році. Наступного року це буде вже 28 років. І так аж до 2028 року, коли необхідний стаж для виходу на пенсію у 60-річному віці, треба буде вже 35 років, незалежно від статі. Тому тут питання стоїть саме якраз в наповненні. І в нас зараз єдина, яка функціонує система, це солідарна. Тобто ті люди, які працюють, вони відраховують пенсійний фонд, за рахунок цих коштів пенсіонуються ті особи, які зараз на пенсії. Ми говоримо про запровадження накопичувальної системи. Вона закладена була в нормі закону і мала набрати чинності, закон набрав чинності про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з 2004 року. В цьому законі було прописано, що в 2007 ми будемо запроваджувати накопичувальну систему. Зараз вже, Богу дякувати, на вулиці 20-й рік. І ми знову говоримо чергову спробу. В 11-му році реформа була, була нова редакція накопичувальної системи. В 17-му році нова редакція, зміни до закону про загальнообов'язкове. Зараз готується нова редакція. Тобто все впирається в тому, що немає коштів. Якщо будуть кошти, а накопичувальна система – це зовсім вона окремо буде йти від солідарної системи, і тоді можна буде говорити про другий рівень. Буде паралельно існувати. Буде паралельно вона існувати, що буде другий рівень. Але перший рівень зараз тільки людина отримує з одного джерела. Тобто вона в залежності від свого стажу і розміру заробітної плати. Причому досить така складна формула обрахування розміру пенсії, тому що зараз, коли був коефіцієнт 1,35 до жовтня 2017 року, ще тягнув стаж. Тобто що таке коефіцієнт 1,35? Значить, я вам поясню. Коли, допустимо, людина працює, і вона, ми ж рахуємо стаж в місяцях, в роках і так далі. У 2008 році був прийнятий закон, що величина оцінки одного року страхового стажу буде 1,2 з січня і 1,35 із жовтня 2008 року. Це було пов'язано з тим, що збільшити розмір пенсії за рахунок все-таки того, що людина працювала, за рахунок тривалості страхового стажу. Тому вона працювала, більше сплачувала внески до пенсійного фонду, тому зараз вирішили, що віддати ці більше коштів віддавати за рахунок тривалості страхового стажу.
у 17-му році забрали цих 1,35, але в той же час паралельно підняли базову величину заробітної плати, хоча вона повинна була підійматися щорічно. Угу. Я розумію, що там були певні проблеми, і не певні, а серйозні проблеми у зв'язку з початком на Донбасі подій військових, у зв'язку з захопленням Криму і так далі, тому заторможена була, припинена була індексація пенсій, були обмеження у пенсійному забезпеченні, виведені, фактично припинена виплата, призначення, верніше, всіх пенсій за спецзаконами. Тобто певні кроки робилися непопулярні, і вони і зараз фактично продовжують робитися. Але це не заставляє нас, розумієте, тому що зараз, якщо зробити один, величина вартості один, не 1,35, угу, то буде відсоток, з яким ми обчислюємо розмір пенсії, 40. Тобто 1 до 1, 40 років, 40%. Тоді, коли, допустимо, було 1,35, то було б 58 років. Тобто 0,58. Тобто є різниця в тих відсотках і відповідному розмірі пенсії. Так, ну складно розібратися у відсотках, це тільки професіонали так легко. Це свого роду індексація. Це не індексація. Індексація, замість індексації зараз зробили осучаснення пенсії, так зване. Тобто, от у 18-му році воно пройшло, коли ми проводили, і зараз будемо 1 березня наступного року, я потім ще зупинюся більш детально, теж буде індексація. В цьому році вона була з 1 травня, в зв'язку з тим, що було відтягнуто з вибори там і так далі. Але це є індексація, і вона стосується тільки базової заробітної плати. Якщо в 2017 році ввели 3,764 і 40 копійок, потім вона проіндексувалася на 17%. І зараз у цьому році вона проіндексувалася ще на 11%. На який відсоток вона буде проіндексована зарплата в наступному році, ми поки що не знаємо, але це має дорівнювати 50% росту темпів заробітної плати і 50% інфляції. Тобто ці суми складаються і потім виводиться цей показник, на який буде збільшуватися ця базова заробітна плата. Але в той же час вона не досягає тої заробітної плати, яка зараз 7600, допустимо, взяти, і 4800. Є різниця, бо зараз базова величина для всіх пенсій зарплати 4888 гривень 83 копійки. Угу. Коли для призначення 7660 і так далі. Тобто тут є розрив уже. Ми тільки 3 роки почали, що призначали в 17-му році, всім одну брали середню зарплату. Зараз ті, що виходять, вже получається великий розрив. Наступного року цей розрив буде ще більший. І таким чином ніколи не догониться, знову треба буде робити чергову реформу, щоб або підняти той же страховий стаж, або знову ж таки збільшувати розмір середньої базової зарплати. Зрозуміло. Інакшого виходу тут немає, але це, знову ж таки, все пов'язано з коштами. У нас дуже багато невластивих для пенсійного фонду виплат, які ми говоримо про дефіцит бюджету пенсійного фонду. Ми зараз маємо масу виплат, ми мали проблеми з дітьми війни. Чорнобильці. Це є виплати по рішенню суду, які мають йти з державного бюджету. Зараз ми маємо військові, пенсіонери судяться, теж виплати по рішенню суду. Це теж за рахунок коштів державного бюджету. Це не можна брати ті гроші, які ми беремо з страхових внесків і платити їх на виконання рішення суду. Угу. Була постанова 649, яка визначила черговість і виділялися певні кошти з фонду резервного. Зараз постанову суд київський скасував, окружний затвердив, апеляційний, все. Тепер знову ж таки платити, але платити знову не пенсійний фонд повинен, бо бюджет пенсійного фонду, я хочу, щоб ви зрозуміли всі, він окремий від державного бюджету. І чітко в бюджетному кодексі записано, що там тільки на виплату пенсій. Ці кошти нікуди не можуть йти. Виключно пенсії, допомога на поховання, все. А зараз ми, ну, знову ж таки, стає дилема. Люди, рішення з одного боку, ми повинні виконувати рішення суду, а з другого боку, за рахунок чого їх виконувати. Зрозуміло. Так. І вам теж не солодко. Роман Луцький, ось ваша думка з приводу почутого з екрану. Так. Ну, звичайно, що я поділяю позицію наших економістів. Вони суттєво аргументували свою позицію. Позицію таку досить глобальну. Загострили ті болючі точки, акценти, які найбільше на даному етапі впливають на тему, яку ми обговорюємо. Ми обговорюємо, перш за все, пенсійну реформу. Я сьогодні
готуючись до нашого ефіру, намагався систематизувати ці, знаєте, такі болючі точки, які не дають можливості нашим спробам пенсійного реформування не тільки в правовій сфері. Тому що я окреслю правові аспекти, але я хочу зупинитися на проблемах, на системі проблем, які на даному етапі нашого державотворення не дають можливості цю реформу належно реалізувати. Ну, звичайно, що поділяю позицію шановних економістів, що без розвитку економіки нікуди ми не зможемо йти. Друге. Пенсійна реформа не дасть ефекту, поки половина економіки знаходиться в тіні. Це теж вони зазначали, я не хочу на цьому теж зупинятися. Наступне. Бюджетні кошти повинні витрачатися на реформи, а не на проїдання. Про що це теж засвідчить? Це теж засвідчить, що процес реформування і ті запозичення, які отримують наші урядовці від імені уряду України, вони в більшій мірі спрямовані на, перше, залатування дірок, боргові зобов'язання, свого роду перекредитування. Друге, вони не спрямовуються на те, на що вони цільово видаються. Тому що наші європейські партнери, я вважаю, що видають кошти під конкретні проекти. І в нас є така традиція, вже дуже довга традиція, що ми використовуємо наші кошти на те, що ми вважаємо за потрібне, спробуємо залатати нагальні проблеми нашої життєдіяльності. В цьому теж є велика проблема. Наступне. Ціль реформи повинна полягати в зростанні соціальних стандартів. Про соціальні стандарти теоретично можна багато говорити, але без економіки про них можемо дискутувати виключно в теоретичному полі. Ну і тривалість життя в Україні, ну, в принципі, на даний момент, ну, ми десь 158-160, і говорити про підвищення пенсійного віку, в принципі, ну, практично недоречно. Хоча реформи, які проводилися в нас, зводилися до збільшення, ну, як віку, так і стажу. І це було свого роду спробою зменшити кількість тих осіб, яким належалась пенсія. Ось таке моє комплексне бачення тої болючої проблеми, яку ви піднімаєте. Дякую вам за то, бо то не є так просто, і тут не можна одним правом чи одною економікою пояснити, як з цієї складної ситуації вийти. Тут і до економіки, до політики, і до юриспруденції можна долучити ще й ментальність людську. Власне, от зараз до вас перейдемо, теж хочемо почути вашу думку, але Держпраця, вона бореться за те, щоб не отримувати зарплатню в конвертах, щоб показувати свою зарплатню в повному обсязі, відповідно сплачувати в повному обсязі відрахування. Ну, єдиний соціальний внесок, звідки і в пенсійний йде відрахування. Не усі знають, як сплачується цей єдиний податок, але давайте ми до нього повернемося. Власне, прокоментуйте от своє бачення на те, що люди відповідають, пенсіонери говорять, і, можливо, є у вас своя якась інша думка від усіх. Дякую. Як представник Держпраці, я хочу сказати, що в першу чергу, щоб отримували, ну, гідну пенсію, працівник повинен бути офіційно працевлаштований на роботу. Тому і ми проводимо дуже активно інформаційно-роз'яснювальну роботу. Ми стараємось повідомити як роботодавцям, так і працівникам про переваги офіційного працевлаштування. В першу чергу, як для працівників, це є стаж, ну, для пенсії в майбутньому. Також ми повідомляємо працівникам про те, що коли вони будуть працювати офіційно не працевлаштовані на роботу, вони будуть позбавлені всіх соціальних гарантій в майбутньому. Це не тільки пенсія, вони навіть і на даний час, ну, роботодавець може їм не виплачувати заробітну плату, може виплачувати заробітну плату в
меншому розмірі, не дотримуються всіх мінімальних гарантій в оплаті праці. Також роботодавець може не виплачувати працівникам за роботу у нічний час, у святкові дні, в понаднормовий час. Цього всього працівник, коли він буде працювати неофіційно, він буде цього всього позбавлений. Не буде мати права також на відпустку. І багато-багато гарантій, які передбачені кодексом законів про працю. Зрозуміло. Для самого роботодавця також є негативні наслідки, якщо він використовує працю неоформленого працівника. Це може бути як і недобросовісне виконання обов'язків таким працівником. Я не влаштований, можу як-небудь. Так, може бути і може вчинити будь-яку крадіжку. Ну і, звісно, роботодавець може понести відповідальність зараз відповідальність так, за те, що використовує... Що працівник неоформлений. Угу. Якщо роботодавець знаходиться на загальній системі оподаткування, то штраф 10 мінімальних заробітних плат. Якщо на спрощеній системі оподаткування, то спочатку попередження, а якщо вже повторно таке порушення допущено, тоді штраф 30 мінімальних заробітних плат. Це 150 тисяч гривень на даний час. Я знаю, це вже зараз, якщо повторне порушення. У Франції, в мене просто там живе моя знайома, вона каже, що за нелегального працівника там просто жах. Там підприємці, ну люди, які наймають працівників, не наймають їх нелегально, дуже цього бояться, тому що там неймовірні штрафи чуть не до кримінальної відповідальності. Навіть от таке є, не тільки адміністративна. Може, мені неправильно передали, але відповідальність там велика і дуже багато платять за це діло. Розібралися трішки з цим. Може, ми не підготували, правда, цю графіку, але мені просто зараз в голову прийшла ідея. Думаю, ось, до прикладу, 10 тисяч зарплатня. З цих 10 тисяч скільки сплачує сам працівник єдиного страхового внеску? Є різниця якась в чомусь? І скільки з цих відсотків ще йде на пенсійний фонд? І скільки окремо сплачує підприємець, який найняв людину і сплачує офіційно їй 10 тисяч? Хто може мені підказати? Є єдиний соціальний внесок. Так. Він сьогодні складає 22%. Угу. До 2017-го... Це з тих 10 тисяч 22% ми забрали, ми отримали 8 тисяч. Це не від 10 тисяч, це з фонду оплати праці. Це навпаки, це вище. Ага. Фонд оплати праці загальний, на нього йде 22%. Ага. Єдиний соціальний внесок. Це включаючи і внесок пенсійний фонд, і роботодавець сплачує. Це роботодавець сплачує у цих. 1200, якщо з 10 тисяч порахувати. Прошу. Ну там ще є по категоріях. Там ще є теж по категоріях. Зрозуміло, тоді ми не будемо. Ми підготуємо окремо таке роз'яснення. Таке питання, для тому що там ФОП сплачує також 22%, але в залежності від кількості мінімальних заробітних плат. Там, бо дуже важливо, там, підприємці бояться сплачувати більше. Тобто окремо він має заплатити 10 тисяч працівнику. Ще окремо сам підприємець за цього працівника має сплатити інший податок. Так, це фонд оплати праці, так? Ну, це якраз фонд оплати праці. Це йде мова. Оце. І окремо сам працівник із цих 10 тисяч, не окремо, але з цих 10 тисяч вираховується єдиний прибутковий податок. Ось. Добре, що мене поправили. Ми спробуємо зробити таке роз'яснення в одній з наступних наших програм, щоб ми зараз довго в цифрах не плуталися, бо я сама себе заплутаю, я така. Але ось зараз ще почнемо, власне, з пенсійного фонду до Романа Берчака запитання. Станом на початок 2020 року лише 25% українців, якщо це вірно, офіційно працевлаштовані і сплачують внески до пенсійного фонду. Натомість пенсії з цього фонду отримують 27% населення. Ви вже десь торкнулися цього питання на початку. І ще про те, що згідно календаря пенсій, коли розпочнеться підвищення. Але давайте про цих 25 і 27 ще поговоримо. Ну, питання співвідношення працюючих до пенсіонерів, воно є основним в солідарній системі. Якщо ми візьмемо, що у нас є кількість осіб, які є працюючі, тобто вони є застрахованими особами, і вони сплачують внески до пенсійного фонду. І є кількість людей, які отримують кошти з цього пенсійного фонду. От співвідношення між ними якраз і створює цю проблему. Якщо у нас взяти в нашій області, то у нас одна застрахована особа, тобто один працюючий, утримує вже більше як півтора пенсіонера. Є райони, де взагалі до двох доходить цифра.
І це дуже насторожує, тому що такий тягар, він, ну, самі розумієте, навантаження на фонд, воно знову ж таки, як виникає проблема, сказав пан Роман, звідки взяти гроші? Мусить бути наповнення, переважати, ну, суми, які йдуть до виплати. Тут якраз і пов'язано і питання, і розміру пенсії. От якщо ми говоримо зараз, що розмір пенсії от по Україні там 3,5, у нас до 3 не дотягує чуть-чуть, але це не є кошти, за які людина може прожити місяць, за які людина може сплатити комунальні послуги, прохарчуватися і, не знаю, там лікування вже, напевно, і нема за що. Тому питання якраз має бути продумана державою, чітка позиція щодо свого споживчого кошика. Тобто, що людина має мати для себе, щоб вона відчувала себе не за межею бідності. Комфортно, як мінімум. Комфортно. Ми ж говоримо завжди, створювався пенсійний фонд, символ був, слоган, як то зараз говориться, що на пенсії життя тільки починається. Забезпечуємо достойну пенсію. Я прикрістю мушу сказати, що цього не відбувається. Mm-hmm. І по цих прогнозах, які зараз йдуть, у цих же урядових проєктах, законопроєктах, цього теж не видно, по крайній мірі. Поки не буде реформа в економіці, поки не буде, ну, не знаю, якими там речагами заставити платити ті внески і роботодавців, щоб вони виводили з тіні. У нас цілі підприємства працюють нелегально, то ж всі знають. І їх кришують, і всі спокійно знають. Якщо у нас будівельні організації звітуються за 3-4 застрахованих осіб і будують 9-поверхові будинки, то вибачте мені, як система ця працює. Якщо у нас великі торговельні комплекси, там всі ФОПами оформлені. І платять єдиний внесок окремо, то про що ми можемо говорити в масштабах держави, як боротися з цією проблемою? Це є величезна проблема для держави. Ну, тож праця десь трішки долучається до цього. Та? Івана Довнюк, у вас є певна статистика по Прикарпаттю, скільки у нас працює, скільки не працює, скільки зареєстрованих є осіб працюючих? В мене така статистика є, тому, як я вже казала на початку ефіру, ми активно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу. Таку роботу ми провели вже більше як в 10 тисяч суб'єктів господарювання з початку року. І ми проводили таку роботу в різних галузях. І будівництво, і оптова роздрібна торгівля, також транспорт, діяльність кафе, ресторанів. І після цієї роз'яснювальної роботи ми проводимо, ну, такий невеличкий моніторинг. Тобто цікавимося, як змінилась ситуація щодо кількості прийнятих працівників в області. І от я маю статистику, ну це інформація за даними пенсійного, ну, нашого управління, по кількості застрахованих осіб становить за останній місяць 224 тисячі 238 осіб. Це в нас застраховані особи. Ага. Ну, це тільки наймані працівники, за яких роботодавці сплачують єдиний соціальний внесок. Ну, крім цього, є ще фізичні особи, підприємці, яким також йде страховий стаж. Є ще військовослужбовці, ну, які теж сплачують відповідні внески в пенсійний фонд. І якщо дивитись по динаміці, як змінювалась кількість застрахованих осіб, то з початку року, навіть можемо взяти, ну, з кінця 2019 року, по лютий 2020 року, спостерігалась позитивна тенденція до збільшення кількості застрахованих осіб. Ну, тобто, дуже... Ну, це точно не тому, що до нас повернулися з-за кордону з заробітків. Ну, ми багато роз'яснювали про офіційне працевлаштування. Ну, це було включно по, ну, десь до половини березня. Потім, починаючи з половини березня, відколи запроваджено, ну, карантин було, кількість застрахованих осіб різко зменшилась. І вже починаючи влітку, тільки почала ця кількість застрахованих осіб зростати. Ну, у мене є у відсотках, я можу ще сказати, що в період посиленого карантину, оце що я казала, відбулося різке зниження кількості застрахованих осіб на 6%. Зменшилось на 14 тисяч осіб кількість застрахованих.
Але це, напевно, я перепрошую, це, напевно, все-таки більше пов'язано із ковідом. Так, це більше пов'язано. Тобто це фаз-мажорна якась така обставина, яка призвела. Сподіваємося, що після ковіду це все закінчиться. Вже з червня по жовтень, незважаючи навіть і в нас в області запровадження червоної карантинної зони, спостерігається тенденція до зростання кількості застрахованих осіб. Якщо по відсотках, це на 2,1%. Збільшується застраховані особи. Непогано, лиш би не гірше, лиш би не стояло на місці. Складно, так, дійсно, оця пандемія зробила погоду в цілому світі, не лише в Івано-Франківську, зрозуміло. Будемо сподіватися, що все виправиться. Зараз беремося ще знову до пенсії трішки. Власне, як будуть змінюватися пенсії? Є якийсь календар збільшення пенсій? І які перспективи пенсійного забезпечення для людей, яким зараз 35-45? Спочатку давайте дуже широко анонсується питання, що в наступному році ми проведемо аж 5 перерахунків, пенсія зросте вдвічі. Я хочу заспокоїти людей, щоб вони так не чекали, мана небесна падати не буде. Перерахунок ми почнемо з 1 січня, будуть перераховані пенсії особам, яким виповнилося 65 років. Це нововведення в законі реформи 2017 року. Воно передбачає, що для осіб, які досягнули 65-річного віку, пенсія мінімальна не може бути менше, як 40% від заробітної плати. Враховуючи, що зараз і зарплата підніметься відповідно, значить вони чекають цього. 40% мінімальної заробітної плати. Загальна норма йде, що мінімальний розмір пенсії не може бути менше, як прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, а для осіб, які досягнули 65-річного віку і мають стаж роботи 35 років чоловіки, 30 років жінки. Тобто у них пенсія не може бути менше, як 40% від мінімальної заробітної плати. І такі перерахунки ми робимо вже на протязі року, в залежності від досягнення тією чи іншою особою цього віку. Тобто людині не потрібно звертатися в пенсійний фонд. Цей перерахунок ми робимо автоматизованим способом у січні, і потім, коли людина досягає 65-річного віку, наступні ті люди, вони приєднуються до цієї категорії, і ми їм робимо перерахунки. Перерахунки також проводяться особам, які досягли 80-річного віку. У них, як ви знаєте, встановлена доплата, якщо вони мають відповідний стаж. Я знаю, що моєї бабусі, якій 91 рік, от має весною виповнитися, у неї 500 гривень. По віку в неї там більша пенсія, ніж у моєї мами. 500 гривень за встановлюється доплата, знову ж таки, за наявності відповідного стажу. І в межах, там 9 з копійками, то середньої заробітної плати, яка складається в народному господарстві. Відповідно, буде перерахована середня на наступний рік. Знову ж таки, ми будемо робити перерахунок. Це ті перерахунки, які стосуються окремої категорії осіб. Знову ж таки, ми широко анонсували, і я вже говорив на початку, осучаснення заробітної плати. З 1 березня наступного року ми чекаємо знову осучаснення заробітної плати, і буде проведено вже масовий перерахунок. Тобто практично всі пенсії будуть перераховані. Замість базової зарплати, як я вже говорив, 4888 гривень 83 копійки, буде нова величина заробітної плати, відповідно, буде збільшуватися розмір пенсії. Знову ж таки, хочу, щоб люди в черговий раз пояснюю, не 11% пенсія збільшується, а базова зарплата. А тоді множиться на коефіцієнт страхового стажу, і тоді визначається вже розмір пенсії. А то у нас зразу потік листів, скарг, що от сказали, що на 11%, де мої 11%? І приходять і сваряться там до віконечка. Дивіться, я ще раніше, колись давно, по-моєму, з Михайлом Довбенком ми говорили, говорили з депутатом Верховної Ради тоді, розмовляли про пенсійну реформу, це було, не знаю, купа років назад. І я говорила, от придумати би такий звичайний простий калькулятор, доступний для усіх, десь в інтернеті, якась платформа. Він є в інтернеті, пенсійний калькулятор. Рідко хто про нього знає навіть, де вводиш ці всі дані. Але я вам хочу сказати, що ним приблизно можна користуватися. Так, звісно, приблизно. Треба дуже точно, коректно вводити, напевно, усі дані. Ні, просто треба цікавитися. Я думаю, що тут проблема, на жаль, теж є дуже, на мою думку, велика проблема. Я не знала про таке. В тому, що люди не хочуть трошки працювати над підняттям рівня своєї економічної чи фінансової грамотності. З
Сьогодні дійсно всі сайти відкриті. Пенсійний фонд зробив чудову платформу. Там можна вже зайти і подивитися навіть... Сьогодні скористаюся. Ще не виплатили зарплату, а ти вже можеш подивитися, скільки тобі нарахували. Нараховано. Тобто, якщо створюєш свій особовий кабінет, будь ласка, і зразу можна подивитися, чи десь там за період з 2000 року, чи десь не випадково помилка туди десь не попала. Тобто, бухгалтерія, можливо, щось неправильно зробили відрахування. Це все є. Тільки треба, щоб люди трошки, як кажуть, цим цікавились. Ну, тоді заходьте, всім кажу, глядачам, заходьте, користуйтеся і штурмуйте пенсійний сайт. У нас зараз значне підвищення кількості осіб, які зареєструвалися на веб-порталі. Це ми пояснюємо тим, що в школах карантин, внуки і сидять, допомагають. Допомагають, чи можна відкривати свої ці. Якщо не заперечуєте, я доповню, якраз, напевно, дам, можливо, якусь, якщо не пораду, не рекомендацію, можливо, заставлю задуматися тих молодих людей, кому зараз 35 років. В нас солідарна форма, солідарна модель пенсійного забезпечення, вона, так би мовити, загальнодержавна, але це ніхто не забороняє людям мати свої додаткові, наприклад, так, рахунок в недержавній системі, тобто в недержавних пенсійних фондах. І, будь ласка, маєте можливість паралельно собі формувати пенсійний фонд. І навіть невеликі, можна вдома також порахувати, скористатися фінансовим калькулятором. За 25 років, якщо ви кожного місяця будете відкладати 50 гривень, візьміть через накопичувальний, через складні відсотки, ви побачите, яка у вас додаткова сума буде на вашому особовому пенсійному рахунку, додатковому пенсійному рахунку. І це зовсім змінить, як кажуть, ваші можливості. І відношення до своїх грошей. Безумовно. А 50 гривень, як кажуть, місяць – це абсолютно небагато. Про 35-40 так. Дозвольте трошки опонувати пану Добродію, тому що дискусія повинна бути щирою. Так. Це основний критерій нашої сьогоднішньої розмови. Ви розумієте, за часи незалежності ми, в принципі, прожили, зараз знаходимося на етапі третьої кризи. І визначальною проблемою, яку я бачу, проблемою, яка пов'язана в системі взаємодії громадянське суспільство, держава, а відповідно і пенсійний фонд як представник держави, полягає в відсутності довіри. Відсутність довіри виражається, перш за все, якщо ми говоримо про наявність банків, то 150 банків на даний момент ми можемо говорити, що залишилося 5. Через ці банки було неправомірними діями виведено цілий ряд коштів. Люди довірились цим банкам, людям відшкодували кошти з фонду гарантування вкладів. Друге, правова основа для добровільного, я би сказав так, недержавного пенсійного забезпечення, правова основа для існування другого рівня пенсійного забезпечення, накопичувальної системи, про яку ми зараз, сподіваюся, з вами будемо говорити, є. Але оцей критерій недовіри до структур, на які я можу покластись, це є тим чинником, які не дають можливості якраз запустити оцей процес, я би сказав, накопичення, акумулювання коштів. Не дають можливості фінансово надати стрибок нашій державі і, скажімо так, у економічній площині, не дають можливість запрацювати нашій економіці. Я бачу це так. Я можу помилятися. Ні, я з вами погоджуюсь в тому, що недовіра є, але значною мірою недовіра викликана тим, що люди просто некомпетентні, не знають. Я не говорю за навіть, скажімо, за вітчизняні пенсійні фонди, я говорю за міжнародні пенсійні фонди, які сьогодні працюють в Україні і можна, скажімо, скористатися їхніми послугами. Але, знову ж таки, щоб це скористатися, треба знати. Треба хоча б трошки цікавитися цією інформацією, аналізувати. Якщо, наприклад, не вистачає своїх, як кажуть, фінансових знань. Будь ласка, в нас є, напевно, багато все-таки людей, які займаються, які працюють в банківській системі, які знають пенсійне забезпечення. І завжди вони можуть, як кажуть, порадити, пояснити навіть, та врешті-решт, я думаю, що навчити. В нас сьогодні і курси є, і курси онлайн є. Тобто людина сьогодні повинна бути фінансово грамотна. Якщо людина фінансово неграмотна, зрозуміло, що в неї є недовіра. Я абсолютно не хочу, як кажуть, відстояти позицію, що в нас в банківській системі ідеально.
абсолютно. І безумовно, що дуже багато є таких подій, які характеризуються якимось таким кримінальним забарвленням. Угу. Але проблема в тому, що люди не знають. Коли людина укладає, підписує якийсь договір, значить вона підписала, а не прочитала, уважно не прочитала, що там записано. Хто в цьому винен? Держава? Фінансова установа? Та винна сама людина, яка просто не хоче читати, бо вона розуміє, що вона це не розуміє. Але якщо вона розуміє, що вона цього не розуміє, то нащо тоді підписувати такий договір? Є такий фактор, так, є. Доволі часто зустрічається. Ще ось, власне, до Пенсійного фонду запитання. І от, не знаю, можливо, я десь романтизую. Я ще не закінчив, так, прошу. Які нас чекають перерахунки. Значить, зупинилися ми на питанні проведення перерахунку сучасної заробітної плати. На певний відсоток. Я вже говорив, він повинен дорівнювати не менше як 50% темпів росту середньої зарплати і 50% росту інфляції. Тобто цей показник виводиться Кабінетом міністрів. Відповідно, приймається постанова і ми проводимо перерахунок. Я хочу сказати, що це значний перерахунок, якщо буде відповідно, тому що він пов'язаний з заробітною платою. І тут кожна людина повинна знати свій коефіцієнт заробітної плати. Ми таку роз'яснювальну роботу проводимо, люди приходять до нас, ми завжди, людина кожна може взяти собі, або, як вже говорили, зайти на сайт Пенсійного фонду, відкрити свою пенсійну справу, подивитися своє розпорядження, яке у неї там є, і стаж, і заробітня плата, який коефіцієнт індивідуальний і так далі. Більше того, зараз ми вводимо нові, запроваджуємо новітні технології. Ми робимо автопризначення пенсії, тобто без звернення. Призначення пенсії в один дотик. Тобто людина через веб-портал Пенсійного фонду з допомогою електронного цифрового підпису подає заяву, сканує всі документи, причіпляє їх туди, і ми призначаємо пенсію. Людина приходить до нас тільки отримувати пенсійне посвідчення, і ми проводимо так звану верифікацію і встановлюємо, ідентифікуємо особу, що пенсія призначена живій людині, що це не є людина десь за кордоном, чи взагалі вона, може, десь її немає, а вона, хтось за неї подає якісь документи. Тобто новітні технології дають нам можливість, у нас зараз проходить оцифрування пенсійних справ. Всі пенсійні справи, які призначені, будуть оцифровані, і кожен пенсіонер зможе почитати, подивитися, чи щось, як то кажуть, в мене не пропало, завжди люди так, а може там щось мені не врахували, може якусь довідку не взяли і так далі. Ці пенсії, які призначаються з минулого року, фактично у нас вже всі оцифровані. Ми відмовилися від паперових носіїв. Тобто зараз людина приходить в пенсійний фонд, в сервісний центр, вона подає всі оригінали документів, спеціаліст сервісного центру їх сканує, тут же ж повертає людині. Далі вже формується електронна пенсійна справа. З бази даних персоніфікованого обліку з РЗО, реєстру застрахованих осіб, підтягується заробітна плата, яка береться для призначення пенсії з 1 липня 2000 року до часу виходу на пенсію, тому що дуже багато ставлять питання, а чому я п'ятирічку хочу вибрати, я колись було 2 роки останні перед пенсією, цього вже немає. 2004 року у нас іде виключно зарплата за даними персоніфікованого обліку з 1 липня 2000 року. Інакшого варіанту нема. Значить, йдемо далі. З 1 квітня нас чекає перерахунок масовий для працюючих пенсіонерів. Вони не звертаються автоматизованим способом, якщо станом на 28 лютого пройшло 2 роки після попереднього перерахунку. Пенсійний фонд автоматично проводить перерахунок, тут же визначається або дораховується тільки страховий стаж, або і береться зарплата, якщо це вигідно для пенсіонера. Наступний перерахунок нас чекає, ну, в березні ми ще проводимо перерахунок нашим авіаторам, льотчикам цивільної авіації, у нас їх є там 60 чоловік, то я вже не говорю, що великий перерахунок такий. Але з 1 липня нас чекає перерахунок в зв'язку з підвищенням рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це перерахунок, який стосується, знову ж таки, мінімального розміру пенсії і всіх складових пенсійної виплати, які залежать від цієї величини. Це і доплата за понаднормовий стаж. Особливо це стосується особам, які мають статус чи учасника війни, чи учасника бойових дій, чи інваліда війни відповідної групи. У нас зараз значно зросли відсотки, особливо для інвалідів Великої Вітчизняної війни, прирівняних осіб, а також інвалідів чорнобильців. Якщо перша група раніше було там 250, зараз немає 650% від прожиткового мінімуму. Це вже сума досить солідна.
друга група 525, третя 360, учасники бойових дій 160. Ці перерахунки всі з ростом прожиткового ми проводимо автоматизованим способом. Зараз 1 грудня ми провели перерахунок в зв'язку з ростом мінімального розміру пенсії з 1712 до 1769. Знову ж таки, перша група отримала підвищення 370 гривень, в той час як загальна сума підвищення мінімальна – це тільки 57 гривень. І знову ж таки ми говоримо про кошти. Якщо ми цей перерахунок провели, у нас середня сума підвищення середнього розміру пенсії зросла на 27 гривень. 57 ніби ми, 27 загальна сума, але додаткова потреба на виплату цих підвищень у нас перевищила 7 мільйонів. Ніби для людини нічого немає, а в масштабах області це велика сума. Ну і наступний перерахунок з 1 грудня наступного року теж в зв'язку з ростом, темпами росту заробітної плати. Дякую. І ще з 1 липня проведемо перерахунок для 75-річних, тому що їм, так як і 80-річним, буде встановлено доплату в межах середнього розміру зарплати 400 гривень. Дякую. Я просто думаю, до вас сусіди не стукають і не кажуть там: пане Романе, поясніть мені там те-то. Ви так все знаєте детально в цифрах і в датах. Це робота. Робота, це життя, звісно. Я би сказав. Це ваше життя. Так, і я, власне, зараз до Держпраці, ми мусимо трошечки так пришвидшитися. Яка позиція Держпраці до працюючих пенсіонерів? Є якась позиція? Це добре чи це погано? Якось у нас, до речі, 65 тисяч пенсіонерів працює. Де? В області, так, 65 тисяч пенсіонерів працюючи. Ну і правильно, а що ж вдома сидіти? А якщо 1712 пенсія, то що робити людині? Так. А може би і сиділи, якщо б пенсія була 7, до прикладу, так? Чи є якесь відношення позиції? Немає ніякого значення. Працюють, головне, щоб офіційно були. Немає для таких осіб пенсійного віку. Якщо особа, це обмежень немає ні щодо звільнення, ні щодо роботи, ні щодо оплати, щодо надання відпусток. Якщо особа має бажання звільнитись з роботи, для прикладу, пише заяву на звільнення за власним бажанням. Так, це можливо не до теми, але іноді буває так, що якщо вже пенсійного віку, то тут молоді кадри десь підтискають, там начальник може сказати: ну давай вже трошечки посунься, дай молодим там дорогу. Бувають і різні правдиві, чесні, нечесні способи усунення пенсіонерів з роботи. Ну от таке. Є таке, ми з таким зіткалися. Навіть я ще хочу сказати, що для осіб передпенсійного віку є гарантії. Кодексом законів про працю передбачено, що якщо на підприємстві відбувається скорочення працівників, то такі особи, яким залишилось 3 роки до пенсії, вони мають переваги на залишення на роботі. Тобто роботодавець це може врахувати і залишити таких працівників на роботі. Зрозуміло. Про пенсійну реформу не буду запитувати, ми вже ніби так її окреслили і зрозуміли її десь переваги і недоліки, скажімо так, і що вона сама по собі не може існувати без економічної реформи і десь… Це комплексно має бути. Так, так. До вас, пане Богдане, є запитання. Десь ми торкнулися теж, що краще для України – солідарний рівень чи накопичувальний? Ви теж сказали, що добре і те, і інше паралельно десь? Справа в тому, що, дивіться, значить, солідарну систему мають, наприклад, такі країни, як Польща, як Куба, і разом з тим є Швеція. Тобто це принципово 3 різні країни. Але вони мають таку модель, яка, в принципі, їх поки що, як кажуть, задовільняє. Тому, напевно, дуже важко сказати, що саме для такої країни є тільки така модель. Перша теза. Друга теза. Практично всі країни мають змішану модель пенсійного забезпечення. Тому що недержавні фонди, ми сьогодні вже десь теж так дотично зачепили це питання, недержавні фонди, вони існують, вони дуже добре працюють. І більше того, наприклад, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, у них на рахунках недержавних пенсійних фондах акумульовано 15 трильйонів доларів. Уявіть собі, який це ресурс? 15 трильйонів доларів. Власне, оцей ресурс, який був уже, я не скажу, яка сума була десь в 60-х роках 20-го століття, але саме оцей ресурс дозволив світу розпочати такий бізнес, який називався венчурний бізнес. Тобто це так званий венчурний капітал, який фінансувався, з якого фінансувалися найбільш ризикові, але наукові проекти. І тому, скажімо, 9 проєктів могли не реалізуватися, тобто бути збиткові, але 10-й проєкт реалізовувався, і він компенсував ті всі витрати. Тобто це дозволяло що?
дуже серйозно розвивати науку, дуже серйозно розвивати технології. Безумовно, маючи такий ресурс, можна розвивати. Звичайно, що Україна, як кажуть, цього немає. Але якщо ми говоримо про, я просто завершу, про солідарну систему, то і та сама Польща, і та сама Швеція обов'язково використовує той третій рівень, який у нас передбачено за пенсійною реформою, тобто використання недержавних пенсійних фондів. Але тут ми говоримо про те, що, я, може, так ще два слова хочу сказати, за збільшення пенсійного віку. Справа в тому, що це проблема світу, це не тільки проблема України. У Франції, от ви якраз проводили приклад Франції, я не пригадую, 3 роки або 4 роки тому назад, там була пенсійна реформа, просто... що на 2 роки збільшила. Так, але так. З якого? 63 до 65 років. Німеччина 63 роки, Великобританія, зараз вони розглядають, щоб до 67 років і мужчини, і жінки працювали. Тобто не вистачає ресурсу для того, щоб забезпечити добре, ну, забезпечити добробут пенсіонерів. Чому? Та тому що, не дивлячись на те, що кількість населення світу зростає, але пенсіонерів зростає в світі більше, ніж зростає число тих, хто є працездатного віку. І тому, безумовно, що вони не можуть забезпечити добробут тут... пенсіонерів, навіть не дивлячись на те, що пенсіонери, скажімо, в багатьох країнах мають накопичувальну систему, тобто свої окремі пенсійні рахунки, тобто цього не вистачає. Тому ми хочемо чи не хочемо, але ми змушені просто збільшувати розмір пенсійного віку, збільшення пенсійного віку. Ну і ще два слова за... От ми теж так десь зачепили питання, що тривалість життя в Україні є дуже невисокою. Так, воно є дуже невисокою. Хоча, якщо, от знову ж таки, статистику я приведу, в 95-му році тривалість життя була мужчин 62 роки, і жінок 65 або 66 років. Сьогодні, слава Богу, в Україні на стан за 19-й рік 67 років і 77 років. Тобто, слава Богу, все-таки в нас тривалість життя зростає. Але я хочу також такий один момент на одному моменті наголосити, що тривалість життя дуже суттєво залежить від способу життя людини. Тобто, якщо людина хоче, вона повинна довше жити і мати, як кажуть, здоров'я в старшому віці, вона і повинна цим займатися. Пенсію, абсолютно вірно, і довше отримувати пенсію, вона повинна цим займатися. А якщо, наприклад, у нас за рік 3 тисячі людей гине в автокатастрофах, у нас статистика з 2005 по 2019 рік, 80 тисяч українських громадян загинуло в автокатастрофах. Ну це жах. Це... І про що це говорить? Це говорить про відповідальність людини, яка сідає за кермо, за власне життя. Нам уже, мені режисер підказує, що у нас зовсім обмаль часу, але я ще маю питання до Романа Луцького. Власне, пенсійне законодавство, воно на стороні людей чи держави? Ось таке каверзне запитання. Дуже гарно сформульоване запитання. Можна я почну трошки фундаментальніше відповідати на ваше питання? Хто формує законодавство? Законодавство в більшій мірі формує наш єдиний законодавчий орган Верховна Рада України. Верховна Рада України керується принципами якими? Політичними принципами, принципами черговості виборів, принципами залежності і бажання подобатись своєму виборцю, переобратися. Тобто їхні інтереси, які є визначальні при формулюванні законодавчих норм і цих трьох етапів, які вже пройшла наша держава. Я сподіваюся, що ми і далі будемо реформовувати.